Петро Басараб народився 21 січня 1947 року в селі Клячаново Мукачівського району. Багато років керує підприємством, що спеціалізується на пошиті верхнього жіночого одягу. Зараз воно є досить успішним. Доказом цього є імпорт у великій кількості речей за кордон. Пан Петро згадує, свого часу доводилось чимало де побувати, щоб чомусь навчитись і реалізувати здобуті навички в інших країнах вже на Закарпатті. З розпадом Радянського Союзу були непрості часи, важкі, оскільки були перервані зв'язки по поставкам наших товарів. І прийшлося мені сідати на колеса, поїздити по Чехії, по Венгрії, по Польщі. Зупинився я у Німеччині, де ми мали вже організовану зустріч із нашим колегом, який зі мною, він виходці із Київського інституту легкої промисловості, і ми заключили контракт з німецькою фірмою Lego Bekleidungswerk. Так ми сьогодні є, Edelweiss Lego. І ми розпочали саму велику технічну революцію на переозброєння фабрики. З того часу багато чого змінилось, а саме було придбано сучасне устаткування, яке полегшувало працю людей. До прикладу, цей пристрій плотер. Він автоматично здійснює креслення з великою точністю малюнків, схем, складних креслень, ідентично відтворює запрограмоване через комп'ютер завдання. Тут робітниками опікується, про це свідчить їх висока заробітна плата. Крім цього, вони отримують і стимулюючу фінансову надбавку за перевиконання встановлених норм. Пан Петро вважає, яке в нього буде ставлення до своїх працівників, таким і буде загальний показник роботи всієї команди. Процент перевиконання може давати до 1400 гривнів додаткових стимулюючих грошей. Яка не вміє швидко себе перебудувати, не вміє швидко себе, вона може мати 300, 400, 500. Але є такі, у нас, наприклад, в Іванівцях, де заробітна плата складає 9 тисяч, 8 тисяч, 7 тисяч гривень заробітна плата і до 1600 гривень за процент перевиконання, ще плюс грошовий гонорар. У нас це все досить по-європейськи прораховано, і ми не платимо за годину, а ми платимо за минуту. Тобто у нас на кожній виробі прораховується минутний фактор кожного виробу. І прораховується, щоб ізделі було рентабельним, прибутковим, щоб було. Тому і ми і минулий рік закінчили із непоганими показниками. Якщо є заробітна плата, якщо є стабільна робота, якщо є добрі умови праці, як правило, люди на таких фабриках тримаються. Де цих умов нема, де нема забота про людину, там є і, відповідно, другі показники. Тому я приділяв цю справі увагу і приділяю, оскільки людський фактор – це основа основ для мене. Подбор, розстановка кадрів – це основний для мене фактор. Для всіх працівників виділяються кошти на харчування. До слова, на самій території фабрики працює заклад, де за дешевими цінами можна пообідати та придбати товари повсякденного вжитку. Також у медичному пункті їм надають безоплатну медичну допомогу. Працівників тут, кажуть, вистачає. Хоча наголошують, запрошують молодь. Дається в знаки і відтік кадрів за кордон. Незважаючи на складнощі, підприємство – флагман легкої промисловості Закарпаття. Попри економічні труднощі в Україні, підприємство жодного разу не зупиняло роботу. В той час, як багато подібних, припинили своє існування. Що касається тих питань, скільки ми перераховуємо державі, я вам скажу, що були такі роки, коли 9,5 мільйонів йшло відрахування в рік на місцевий бюджет. І декілька таких фабрик, якщо б не були ці проблеми, які сьогодні виникали, і виникли, і виникають, може би це далі зберегти. Але, як казав, наш інвестор закрив на коріні 17 фабрик. Це тривожно, це серйозно. Беруться тут і за впродовження енергозберігаючих технологій. Нещодавно фірмі довелося перейти на опалювання дровами. Адже газопостачання, як відомо, задоволення не з дешевих. У зв'язку з тим, що навіть у нас сьогодні є велика проблема, що дорогий газ, він такий,
може бути дето де високий економічний рівень держави. Тому нам прийшлося попрацювати таким чином, щоб перейти на дрова, і я ні одного куба газу не використав на технологічний процес, закупив німецькі технології електричні, перейшов на дрова, зараз ми відкрили у Лучках ще один цех, теж зразу перейшли на дрова із великою економією і по Мукачу, і по Лучкам, тому що так можна швидко збанкрутувати, якщо не контролювати розход гривні, а її ми важко заробляємо. В пріоритеті три показники, за якими працюють вже не перший рік. І завдяки цьому досягають колективно успіхів. Ми працюємо по трьом критеріям, як і скільки і строки поставки. Рекламації нема, тому що є відповідна жорстка система контролю. Цехи підприємства розташовані в Мукачеві, Іванівцях, Рокошині та Лучках. З усіх продукція, яка експортується, потрапляє у брендові магазини Чехії, Бельгії та Німеччини. За успішну підприємницьку діяльність керівник має чимало нагород, серед яких дипломи, грамоти, подяки, похвальні листи, ордени, золоті знаки та багато інших заслужених відзнак. До слова, у 1997 році Петро Басараб отримав міжнародну премію «Кришталевий лицар» зі Швейцарії. За успішну підприємницьку діяльність нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України, академік Української технологічної академії, заслужений працівник легкої промисловості, почесний громадянин Мукачева.